Ольга Варвара Відєєва «Революція». Жінка після декількох келихів увечері в передноворічну ніч – то окрема історія. Все ще чарівна, але вже схожа на стихійне лихо. На момент мого променаду проспектом Свободи у Львові мені бракувало декілька бокалів до цунамі. А позначку «Тайфун» я перейшла буквально півгодинки тому, прощаючись із колежанками. Діти, уроки і сімейні обов'язки змусили моїх товаришок збиратися додому. А я тільки-тільки розігрілася і відчувала нестримне прагнення відчути пригоду у високому, екзистенційному сенсі цього слова. Та й час дитячий – чверть на дев'яту. І от куди мені такий незрівнянній податися? Моя врода справді вражала. Чорна сукня з афровишивкою та обірваними рукавами – то стилістика, я її купила. Червоний шарф, червона помада в тон випадковість, няшні коричневі губи і шуба. Long story shorts. Приїхала я у Львів в осінньому пальтечку, прогноз погоди не дивилася, то для слабаків. А тут зима, мінус 20 і без варіантів, холодно. Написала про свою біду колежанкам, і Соня знайшла вихід. Притарабанила мені в торбі шубу своєї мами 1977 рік. Пісочний леопард, пам'ятаєте, ті совітські шуби до підлоги в чудовому стані. Ми над тою шубою переготали, а тоді одностайно вирішили, що гроші краще інвестувати в гарний настрій і пішли в улюблений іще зі студентських років букет вина на староєврейський. А що? Вино – це виноград, а отже фрукт. Фруктова дієта корисна для жіночого здоров'я та самопочуття. Пливу я лебідкою, перепрошую, самкою гепарда зимовим проспектом. Притягую до себе погляди і об'єктиви, а в моїй гарній голіванці тільки одна думка – де взяти пригоду? І так, щоб красиво, бо естет у мені ніколи не вмирає, і ті декілька келихів – то таке. Бачу, пацики тусуються, ніфери, ну, коли я була молода, їх так би назвали. Йду, запитаю, може пощастить і здадуть мені якесь гарне місце? Молоді люди, а підкажете мені, де тут можна випити кави і чогось міцнішого? Хлопці оцінювальним поглядом прикипіли до мого аутфіту, переглянулися і, схоже, прийняли мене за свою. Дякую тобі, Соню. Ми скоренько обмінялися телеграмами, і я, перечитуючи інструкцію, попрямувала за вказаною адресою. Чесно кажучи, до останнього була впевнена, що вони мене розвели, і такого просто не може бути. Трохи покружляла вулицями і дворами, набрала снігу в уги і трошки за комір, бо почало сніжити зовсім, як у тих американських різдвяних фільмах. Знайшла вказану в адресі браму. А й справді на домофоні 9 кнопок і одна з зайчиком із плейбоя. Ще раз перечитала текст у повідомленні, сама із себе посміялася і натиснула кнопку. Піп-піп. Пі. Запілікав домофон. Так 30 секунд чекаю і йду в готель, бо щось воно зовсім зимно. Хто там? Почула сексуальний чоловічий голос. В інструкції так і писало. Сексуальний. Грайлива кішечка, мій солодкий, таким же сексуальним, захриплим від морозного повітря, промовила я пароль. Дуже стримувалася, щоб не реготати, бо то капець як смішно. Домофони – секретні паролі, які оновлюють що 2 години, і схований від усіх секретний бар, у який іще треба потрапити. Дорогу в бар я запам'ятала як квест із Форту Бояр. Ото я старе, не старе, а древнє, поправляю себе. Спершу двір,
у стилі хорал індустріал. Потім я в тому дворі стояла зовсім саменька і сумненька. Рипнули двері, яких одразу не було видно через темряву. Вийшов бородатий дядько, голос якого я чула в домофоні. Шуба знову пройшла фейс-контроль, і мене запросили в підвал, до якого ще треба було дійти ніжками добрих 25-30 сходинок униз. Потім кімната із замальованими стінами, більярдом і великим дзеркалом. І вже за нею мета моєї появи тут – бар «Революція». Барна стійка, графіті та неон у центрі рояль, навколо столики, диванчики, за роялем колона і ще одне приміщення з більярдом та курилка, заповнена червоним світлом. «Мамо дорога, наче в юність свою повернулася. У таких місцях я бувала. Простір, у який я потрапила, чимось невловимо нагадує мені Буковські та фест на Мартовича, які давно вже не існують. От якщо взяти інтер'єр, брутальність і оцю безнадійну приреченість, першого ж об'єднати з атмосферою другого, вийде революція. Тож згадую себе версії 2006-2010 року. В крові розливається азарт і передчуття чогось того цікавого і захопливого. «Можна до тебе?» – запитую хлопця в сорочці кольору морської хвилі. «Пасуватиме до мого внутрішнього цунамі. Сідай!» «Я тільки через знайомство. У мене сьогодні важкий день на роботі. Я б трохи розвіявся. Особливо з такою цікавою людиною, як ти. Чекай! А звідки ти взяв, що я цікава?» Він виразно проводить поглядом по мені з голови до ніг і усміхається. «Зрозуміло!» «Шуба! Ага, класний прикид. Сукня плюс хутро – це вже свідчить про твою цікавість і неординарність. Соня, сонечко, лапочка, якщо мене так зустрічатимуть усюди, куди я прийду, і не відправлятимуть на кульпар, я готова тебе розцілувати і викупити то совітське одоробло за подвійну ціну. Мені сьогодні реально щастить. Можливо, матиму гарний вечір. Бачу, в тебе 3 коктейлі на фініші, а в мене декілька келихів. Ми десь одної кондиції. Заходжу з козирів я. Де ще говорити про алкоголь, як не в барі? Ти вважай, що інтенсивність моїх 3 склянок і твоїх 4 бокалчиків трошки інакша. Тож я, можна сказати, запряжений удвічі більше, ніж ти. Констатує з легким сарказмом. «А що тут робиш?» – розуміє дурне запитання, але мені цікаво. «Щоб не плакати, я пив текілу. І давно?» «Місяців зо 6. Ого!» – не втримую здивування я. «А скільки котикові рочків?» «27». І як так сталося, що 6 місяців свого прекрасного 27-річного життя ти витрачаєш на революцію? Життя таке бентежне. Спершу осінь, тепер зима, екзистенція, робота. Вечорами приходжу в такі бари, знайомлюся з людьми, як от із тобою зараз. До речі, я Юрко. Соломія або ж Мія. Приємно познайомитись. Навзаєм. Хвилину мовчимо, як то буває між людьми, які нічого одне про одного не знають і шукають про що б іще поговорити. Чуєш, Юрку, то все-таки, якщо не робота і не екзистенція, ти що тут робиш? Як сказати? Мені подобається, напевно. Його голос зовсім тихий і доводиться прислухатися, щоб почути крізь гучну музику. Мені подобається, веде далі він, відчувати себе веселішим, аніж я є в житті. Я уважно його розглядаю. Жовта шапка, у вусі сережка, на руці татуювання дракона, довгі пальці, пара лаконічних обідків перснів, біла футболка і сорочка кольору морської хвилі. Фантазую на тему,
хто поруч зі мною? Може, музикант, чи репер, чи ще якась інша творча особистість? Чомусь здається, що він неодмінно мав би творити. І певної миті впізнаю оцей депресивний вайб, коли форма та зміст не зіставляються між собою і дуже хочеться хоч трошки відчути себе таким, який маєш вигляд. Іноді вдається, частіше ні. Я і не моя шуба – демонстрування цього ж процесу. Прикольно. Депресивна киця знайшла депресивного котика, і тепер вони радісно імітуватимуть щастя. Радість, задоволення, аж поки реальність не змусить їх розкрити карти і розчаруватися одне в одному. Я вся в передчутті. До цієї безнадії бракує хіба що коктейлю. Можу я тебе почастувати, пропонує Юрко. Сходимося надалі. Текіла, самбука, подвійний лід і половинка їхньої звичайної порції абсенту. Бармит дивиться на нас, як на зоряний пил під його ногами. Його професійна гордість страждає, але я граю ідіотку і розповідаю йому про те, яке я старе та немічне і що мене додому доведеться нести. Юрку рже і обіцяє, що ми дійдемо. Шляхи будуть тернистими, і в разі чого він мене не тільки донесе, а ще й ковдрочку підтикає. А бармен із сексуальним торсом та голосом, і навіть борода в нього сексуальна, обіцяє нам принести замовлення у збоченому, майже безалкогольному варіанті. Поки готують напої, говоримо про мистецтво. Дізнаюся, що дотичні до однієї й тієї ж арт-тусовки, просто є певний дар у часі, тому розминулися. Були на одному й тому ж пленері в різні роки, і навіть в одній резиденції літували, тільки він у червні, а я наприкінці серпня. Ми з одної карети, як каже Юрко, музика, поезія, фотографія, малювання, трішки танців і тексти, запитую я, зрідка. Я не зізнаюся, що тексти в мене на першому місці, бо не хочу псувати цієї конфлюентної ідилії. Не сьогодні. Нині я буду художницею, творчою натурою, яка вільно носить совітські шуби і не згоряє через це від сорому. Відважно знайомиться в барі з молодшим від неї, на 10 років чоловіком фліртує і насолоджується життям. Завтра цей молоденький котик піде у свій офіс, де просиджує найкращі роки свого молодого життя. А я повернуся в рідні пенати, де в моєму підпорядкуванні декілька команд таких котиків і знову бавитимусь у дуже серйозну дорослу тітку. Капець! Яка неприємна думка станом на вже. Хочеться залишитися в безтурботності, ні про що не думати. Міє. Щось в мене з того розпочали знайомство. Я почав про екзистенцію, але це занадто сумна тема. Перемкнімося на щось позитивніше. Ось, наприклад, мені подобається, як ти зайшла. І оцей сніжок у тебе на шубі, що от-от розтане. І ти така ніби, ну, як це сказати, дівчинка з лісу, щойно була там, біля свого дерев'яного будиночка, де живе зі своїм відданим лісорубом. Оце тебе і несе. Ліс, будиночок, лісоруб. Так про мене ще ніхто не фантазував. Романтична ти душа. Мені знову легко, і дорослі відповідальні думки кудись поділися. Бармен приніс два далі, і наша розмова лягає, наче маски вправного художника на полотно. Регочемо про шубу, палко сперечаємося, який смак у напої відчувається найбільше. Закінчуємо одне за одним речення і мовчимо в паузах, нишком розглядаючи співрозмовника. Виходимо в курилку, залиту червоним світлом. Знаходжу на маленькому бетонному виступі запальничку, закурюю. Юрко не курить, спершу стоїть поруч, а потім, відважившись, заходить мені за спину. Його руки делікатно обіймають мою талію, зовсім як тандем у кізомбі. І я не проти.
Це ще не інтимність, але вже близько. Я відчуваю себе такою жінкою, теплою, чутливою, гарячою і бажаною. Лише обійми, лише запах його парфумів, амбра, ваніль, ладан та удова олія і дим цигарок. І мої лосчері, стигла вишня, вишневий лікер і підступний гіркий мигдаль, що нагадує ніщо не вічне, і ця мить теж. Тож проживай її так, ніби вона триватиме завжди. І нехай твоє серце вибухає від чуттєвих фантазій, що перетворюють флірт на пристрасть і робить її ненаситною. То як це відбувається, розпитую я, ти приходиш у паб і... Далі? Нічого. Знайомлюся з людьми, п'ю далі, трішки спілкуюся, потім додому, пішки... Зимовим містом гарно виморожує думки, знаєш? А ці люди твої знайомі, ти з ними бачишся? Як це взагалі називають? От те, що ти описуєш. Просто момент, просто знайомство, декілька годин, удвох. Це ситуативне, розумієш? Я не чекаю продовження, нічого не будую, дію за ситуацією. А в нас зараз що? Лукаво усміхаючись, запитую я. Мені нічого втрачати, я не планую запрошувати його в готель чи якось підводити до продовження вечора. Мені справді цікаво, що в голові цієї незвичної мені людини. Як у нього влаштована оця зона про людей, стосунки, контакт. А ми на межі. От зараза, ми на межі. І я не знаю, чи переросте ця ситуація в щось більше, ніж просто знайомство. Але зараз мені добре. Я насолоджуюся миттю. Він пильно дивиться мені у вічі і триває оце вічне «Я знаю, що ти знаєш, що я знаю». Між нами натягнута тоненька ниточка напруги і натиск зростає. І кожен обирає витримувати збудження, не роблячи назустріч і руху. Часом очікування доторку солодше за сам доторк. Схоже, бути на цій межі – взаємний вибір. Юрку, а як ти розпізнаєш, чи це знайомство, чи вже щось інше? Як сказати, я це відчуваю. Чи це щось тимчасове, миттєве, чи таке, що надовше з тобою? Що одним коктейлем не закінчиться, як і одним вечором? У мене провокативне запитання – діагностичного характеру. Можна? Так. А буває, що такі ситуації виходять з-під контролю. Коли так, як ти кажеш, і вечори, і коктейлі, а ще прогулянка у Стрийському, і кіно, і повідомлення о третій ночі, мені треба поговорити. Для мене це вже дружба. Ще не дружба-дружба, але й не просто знайомство. Початок чогось іншого, суттєво глибшого. Звучить як план. Що думаєш? Думаю, що хотів би спробувати. У цю пригоду він пригортає мене до себе і торкається скроні теплим подихом. Усередині мене розгоряються пожежі революції. Того вечора була ще парочка коктейлів і ще дві цигарки, і мед присутності, і натягнута ниточка напруги збудження між нами. І ти допомагав защіпати мільйон гачечків на моїй вінтажній шубі. І провів до готелю, дбайливо підтримуючись за лікоть. Я віддала тобі один навушник і показувала, як партнери в танці синхронізують дихання перш ніж розпочати рух. Як змінюються відчуття, коли точок контакту стає більше, якими глибокими можуть бути обійми, як партнер пропонує, а жінка відчуває і слідує, як можна мати динаміку і водночас не втрачати жодної миті контакту. І ми довго стояли під ліхтарем біля австрійської будівлі готелю. Над нами кружляла заметіль, і сніжинки осідали на волоссі, по віках, вустах, і чомусь зовсім не танули. А щасливі миті тривали і тривали, ніби не було ніякого завтра. Його справді не існувало.